Українську землю українцям, зниження тарифів на газ та новий погляд на медреформу. Ці і не тільки питання у програмі «Головна тема Вибір» обговорили з кандидатом у президенти Олегом Ляшком. Звідки взяти гроші на страховки та чи можна вірити соцдослідженням перед виборами? Дивіться, ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Про який продаж землі ми можемо говорити, коли мільйони гектарів землі у чорному обігу, коли вони ніде не обліковуються, коли немає... Треба зробити ринок прозорим. Гарячі дискусії, навіть суперечки. Та ефір головної теми «Вибір», який присвятили питанням ринку землі, медичній реформі і тарифам на газ, інакшим бути і не міг. Перше питання програми – мораторій на продаж землі. Гостю студії Олегові Ляшку ведуча Олена Кот нагадує його парламентський виступ 2011-го. Да, як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо. Чому ви посміхаєтесь, пане? Тому що, дивлюся, молодший був на 8 років. А якщо говорити по суті питання, і сьогодні та ж позиція. Ляшко впевнений, українська земля має належати винятково українцям. Якщо дозволити купувати іноземцям, держава, зрештою, програє. Де там інтереси українських селян, якщо в них нема грошей купити? Де інтереси українських фермерів? Попитайте фермерів. У них нема ні власного капіталу, ні обігових коштів, ні можливості взяти кредит, доступний в банку. Не менш емоційна і розмова про медреформу. Політик вкрай незадоволений нинішньою. Вважає, ситуацію врятує обов'язкове страхування для пенсіонерів державним коштом. 15 мільйонів пенсіонерів плюс дітей. Приблизно, я так порахувала, 6 тисяч гривень елементарна страховка. Це виходить 90 мільярдів гривень на рік. Це дорівнює нині загальному річному бюджету всієї української медицини. Ви пропонуєте решту програм просто не фінансувати? Ні, я пропоную просто проводити таку медичну реформу, щоб люди не помирали через те, що в них нема грошей купити ліки, чи через те, що в них нема грошей за хіміотерапію заплатити. Перше – це підняти зарплати лікарям. Друге – відновлення економіки. Де взяти гроші на медицину, на соціалку, відновлення економіки, нові робочі місця, збільшення для людей зарплат, щоб було більше доходів до бюджету і будуть гроші на медицину. Збільшити доходи держави, каже Ляшко, можна, зокрема і за рахунок зменшення енергозалежності. Якщо припинити закуповувати газ за кордоном, вдасться і казну наповнити, і тарифи знизити. Нині Україна видобуває 20 мільярдів кубометрів, а витрачає 35 мільярдів кубометрів. Скільки років, за вашими оцінками, піде на те, щоби видобувати досить? Ми займаємо друге місце в Європі після Росії по запасах розвіданого газу. Ми живемо на торфі, де 2 мільярди тонн торфу, на 500 років розвіданих запасів вугілля. І ми ходимо з цією політикою, жебракуємо по всьому світу, побираємося. Виявляється, з ЮАР, з Америки дешевше привезти вугілля, ніж купити в Червонограді чи на Волині, чи пригнати газ із російської Сибірі. Я вам скажу, що це таке. Це корупція чистої води. Закликав Ляшко українців і не вірити соцдослідженням. А щоб визначитися, за кого віддати голос за 2 тижні, радить дивитися на реальні справи. Сьогодні те, що відбувається на цих виборах, це експерименти над українцями. Щоб подивитися, наскільки їх можна розвести, і де ота межа обману. Погоже, що її сьогодні немає. Тому я звертаюся до людей, які мені вірять. Будьте твердими в своїх упевненості і переконаннях. Не піддавайтесь маніпуляціям. Не ведіться на цей обман. Чи вірити соцдослідженням? Чи обманюють кандидати виборців, представляючи свої плани з реформування країни? У другій частині програми «Головна тема Вибір» розбір обіцянок влаштував двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Які з них реальні, а які ні, побачите вже завтра о 19-й у програмі «Сьогодні підсумки» з Олегом Панютою. Катерина Федотенко, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».